Доброго здоров'я, шановні глядачі! Розпочав я робити випуск про Одесу і зловив себе на думці, що найкраще про це місто може розповісти лише одесит. Тому вирішив запросити до нашої розмови мого давнього знайомого. Ну ладно, ближе к телу, как говорил Мапасан. І так, шановні глядачі, так як і обіцяв, мій давній знайомий, фаховий історик, професійний гід, одесит Родіон Степанов. Привіт, Родіон. Доброго вечора. Я із Одеси, здрасте. Почав робити випуск про те, наскільки різноманітна у нас Україна, наскільки самобутні, самодостатні у нас різні регіони, різні міста. І хотів все те на прикладі Одеси показати, тому що Одеса в цьому плані, мені здається, рекордсмен по рівню універсальності, різноманітності і різносторонності. Власне, питання у мене перше. В чому унікальність Одеси, окрім того, що там жили досить довгий час різні національності, болгари, євреї, українці, росіяни, румуни. При цьому всьому ні в Румунії, ні в Болгарії, ні де там не було такої, як Одеса, міста немає, ніде. Твій інсайдерський погляд, таке модне слово, інсайдерський, твій погляд одесита на Одесу, в чому, на твою думку, унікальність цього міста, саме от колорит його. Опиши, будь ласка, ну, досить так стисло. Рубіть марш! Командувати парадом буду я! Насправді Одеса – це типове портове місто, де дуже велика кількість різних національностей сходиться, і відповідно вони між собою живуть і спілкуються, і діляться своєю культурою, і так само свою культуру примножують. Але в чому унікальність Одеси, скажімо, порівняно з іншими містами, які ми плюс-мінус знаємо? Одеса від самого початку це був ласий шматок. Тому що коли Одесу заснували, на відміну від того там Акермана, який поруч Білгород-Дністровське, чи Очакова, який відігравав насправді навіть більшу роль в певний час, дуже невеликий проміжок. Чому саме Одеса стала Одесою, а не там, скажімо, Очаков чи Білгород-Дністровське? Бо цей проєкт з самого початку став цікавий всім, тому що туди вкачували гроші. І коли за Павла І була спроба це припинити, одесити швиденько там зробили, зробили шахер-махер, підкрутили і гроші знову пішли. 250 тисяч карбованців після тої історії з апельсинами. Менше з тим. Одеса як порт була необхідна Російській імперії, і вона була одразу вигідна. Вигідна всім тим, хто там міг би жити і працювати. Те, що Порто-Франко, яке існувало в Одесі протягом початку 19 століття, з 1817 року, тобто зона вільної торгівлі, вона, ти можеш собі уявити, як вона приваблювала купців. Для того, аби бути негоціантом, в той час дуже модне було слово негоціант, треба було бути людиною дуже активною і треба було бути людиною не посидючою, а відтак авантюрною, тому що ти мав не боятися, ти може десь когось трохи так і злихварити і так далі, і так далі, і так далі. Тобто в Одесу від самого початку збігалася та категорія населення, яка була активна, яка була авантюрна, яка була ризикована, яка не боялася щось робити і яка була непосидюча. Відповідно, на початок заснування міста, скажімо, там на початок 19 століття, тобто років 7, населення Одеси складає 9 тисяч людей. Після того, як в Одесу приходить Арман Еммануїл Дюплесі Рішельє, він стає градоначальником, мером. Одеса стає більшою в 4 рази. З 9 тисяч на 30, на 35. Це вже 35 тисяч, це вже велике місто за тима масштабами і по тих часах. Після того Порто-Франко з 1817 року збільшується кількість підприємств в 10 разів, лише завдяки тому, що вводиться зона вільної торгівлі. Тобто людей було сила селена. Протягом першого половини 19 століття Одеса стає четвертим містом в Російській імперії за кількістю населення. Після Петербурга, Москви, Варшави, до речі, столиці царства польського, власне Одеса. А за обігом, тобто за грошима, тобто за багатством,
якщо хочете, завдяки тому самому Порто-Франко, протягом перших 50 років, це всього нічого, 50 років, це отакий невеличкий клаптик історії. Одеса виходить на друге місце в імперії після самої столиці. До теми, так, зрозумів, дякую за короткий екскурс. Саме цікавить мене, як людини сторонньої, так би мовити, саме цікавить етнографічна складова. Етнографічна мається на увазі от ті народи, як вони між собою вживалися. Тому що в нас до сих пір продовжуються срачі стосовно тої самої мови, грубо кажучи. Ми повернемось обов'язково до теми мови. Але прямо зараз от мене цікавить етнографічна складова, кількість народів, ті, які компактно могли між собою співіснувати, яким чином воно сформувало якийсь певний загальний такий, загальний одеський етнос, вибачте, можливо, за дилетантське визначення. Як між собою комунікували, ну, хто там жили, в першу чергу, там, українці, росіяни, євреї, не знаю, хто в перший, хто в другий, ніяких рейтингів, болгари, румуни, далі продовжую, і греки, турки, мабуть, всі, хто, ну, якби, як ти кажеш, в портовому місті. Загальний такий колорит, самі акценти, ти можеш визначити? Був у мене папа турецько-подданий. Турецький елемент там був присутній, тому що це було, власне, турецьке поселення невеличке, Гаджибє, якого навіть Катерина в своєму указі про заснування Одеси називає городом Гаджибєєм, тобто існувало там поселення. Ну, про це всі знають, це зрозуміло. Першими поселенцями, переселенцями на цю територію, поселенцями стали болгари, греки і арнаути. Всі знають, що в Одесі є дві арнаутські вулиці. Мала Арнаутська, Больша Арнаутська. Хто такі арнаути? Це албанці. Просто албанці, тобто сучасна держава, яка існує на території Європи. Як ці народи між собою вживалися і як вони формували одеський етнос? Вживалися вони абсолютно нормально, тому що якщо подивитися зараз по географії Одеси, в нас лишилася величезна кількість вулиць, які названі на честь тих чи інших народів. В центрі Одеси є вулиця Єврейська. Це той квартал, який заселяли євреї, коли їм дали право переходити жити в Одесу з черти осідлості, з решти України в 19 столітті. Вулиця Єврейська, вулиця Болгарська, про яку я вже говорив, вулиця Грецька, безумовно. Там саме в центрі вулиця Польська, там саме в центрі Італійський бульвар, трохи подалі бульвар Французький, Арнаутська не одна, а дві вулиці, на честь албанців навіть дві вулиці було названо, тому що на самому початку, коли Одеса була заснована, вона ж безумовно була заснована в першу чергу як порт, і там відбувалася торгівля. Арнаути були знані своєю торгівлею зерном, і тому вони заселяються в Одесі одними з перших разом із греками і разом із болгарами. Це те, що в мене в голові, 8 вулиць / бульварів, і все це центр міста. Це теж дуже важливий момент. Чому це центр міста? Тому що будь-яке місто, коли воно розширяється, розростається, центр лишається історичним або старим містом, так званим. І всі ці вулиці знаходяться в центрі. Тобто це говорить про те, що від самого початку розбудови міста з 1794 року всі ці народи тут і селилися. Тобто це не назви на спальних районах на честь французьких письменників, як там в Києві, на Троєщині, вулиця Бальзак. Бальзака, екзекті, от саме Бальзака я хотів сказати. Зрозуміло, що Бальзак не має відношення до Києва. Це не Ріо-де-Жанейро. От, а те, про що ми зараз говорили, це все центр. Це все центр міста, тобто люди там жили, вони селилися поквартально, і таким чином це все і лишилося у нас в історії і має свій відбиток суто в географії сучасного міста. Окрім того, ми можемо говорити про те, хто пролобіював момент заснування Одеси, а це був Іосіп Хасеп Дерібас,
Саме йому це було цікаво, саме він хотів, щоб місто було засновано там, саме він вмовив Катерину і навів їй останні аргументи і переконав її в тому, що тут треба буде заснувати і порт, і гавань, тому що імператриця вона вагалася. Якщо ми говоримо про Дерібаса, то він народився в Неаполі, але він не італієць. Він все життя, більшу частину свого життя працював в Російській імперії, в армії і не тільки, але він ніколи не був, звісно, що росіянином. Він сам іспанець за походженням, навіть більше того, в Барселоні скажуть, що він каталан. Тобто це, наприклад, і лише цієї людини можна сказати, що які люди з'їжджалися в Одесу. Про першого градоначальника Еммануїла Рішельє, дюка де Рішельє, дюк, тобто герцог, дюк де Рішельє, всі знають і знають про цей пам'ятник. Після нього один лише рік градоначальником був Фома Кабле, Томас Коблі, англійською мовою, британець, який по собі лишив два невеличких селища, Маленька Коблівка і Коблівка, які згодом перетворилися на маленьке село під Одесою, яке називається Коблєва. Я думаю, всі про нього знають, тому що там виробляють вино, і від самого початку там були виноградники. Потім приходить Олександр Лангерон, знов-таки француз, тобто засновник міста – це іспанець італійського походження, каталонець, перший градоначальник француз, другий британець, третій француз. Руський город Одеса. Руський город Одеса. А зараз, до речі, трошки позлорадствую, мабуть, сприймай як хочеш. Про одеську мову. Я, до речі, маю словник одеської мови. Тому що, як на мене, то я не філолог. Знову ж таки, можливо, вибачте за непрофесійне запитання, но одеська мова, якщо хочете діалект, це не русский язик. Ви не заметили балаганов? У мене є сідеї волоси? Ніяк ні, будуть. Як ти то все знаєш, бачиш і розумієш? Тільки по справедливості. На чому річ, Шура? Щодо того, що Одеса – русский город, є таке вираження «Москва – порт п'яти морей». Тому що якщо дуже сильно захотіти, то по річках з п'яти морів можна дістатися до Москви водою. Так от я скажу, що Одеса – такий же русський город, як Москва – порт п'яти морів. Я з дитинства хочу в Ріо-де-Жанейро. Всі знають, де знаходиться Москва і де знаходиться море. Одеса – не русський город, Одеса – русскоязичний город, це перше. А второе – Одеса – русскоязичний город в контексті того язика, який там називають русським. Сегодня вечерней лошадью я уезжаю в свой любимый город Одессу. Повертаючись до одеської мови, одеська мова, безумовно, вона заснована на ідиш і вона заснована на мові українській. Чому? Тому що від самого початку всі ті народи, які почали селитися на території Одеси, зрештою сформували свій колорит, але найбільшим елементом дуже швидко стали євреї і українці. Чому? Тому що євреям дали можливість селитися в Одесі, а євреям не всюди можна було селитися, тому що була зона осідлості. І вони почали переходити в Одесу. Чому? Тому що це було молоде місто, яке дуже швидко розвивалося, плюс там був порт. Стало зрозуміло, що якщо порт, то це торгівля, якщо торгівля, то це гроші. Відповідно, можна швидко, навіть не то, щоб збагатитися, а просто нормально заробити. Це номер перший, це щодо єврейства. А щодо українства, то місто треба було будувати. Місто хтось будував фізично, руками. Тобто з Петербурга надходили кошти, але ж мали бути мулярі, мали бути робітники, мали бути будівельники. Хто це був і яким чином місто будувалося? Місто будувалося з тих матеріалів, які було тут. Це в першу чергу вапняк, ізвісняк, ракушняк, тобто камінь, який був на цій території, дотепер він є. І видобували це каміння і за допомогою нього будували перші будинки. Хто видобував це каміння? Всі
печери, які зараз є печери, тобто з них створили катакомби, тому що таким чином так багато вирізали того каміння, що створилися катакомби величезні, одні з найбільших в світі. На момент початку розбудови міста Одеси, на кінець 19 століття, довкола Одеси знаходилась велика кількість українських поселень козацьких. Тобто ті козаки, які після зруйнування Січі вирішили все ж таки лишатися під Москвою, їм були тут дані землі і вони створили Чорноморське козацтво. І одним з промислів козаків було видобування саме цього вапняку. Першими будівниками Одеси саме фізично були українські козаки і українські селяни, які приїздили в місто, мали роботи, заробляли з цього гроші. Довкола Одеси і дотепер існують Усатова, Нірубайська, Ковалівка, Куяльник, Чубаївка, Козача Балка. Тобто всі ці населені пункти, навіть з самих назв зрозуміло, що вони мають виключно українське походження. Український елемент був великий, і він тут був від самого початку, тому що, по-перше, ці люди вони нікуди не переїжджали, скажімо, там як єврейське населення, якому дали можливість тут селитися. Вони тут були, починаючи там 1775-го, там 78-го років і так далі, так далі. Козацький цвинтар Сотникової Січі, так званий Куяльницький цвинтар, який зараз є на території Одеси, він там знаходиться до заснування міста, безумовно, і там могили, які датовані там 1791 роком, тобто трохи до того, як було засновано саму Одесу. Менше з тим, зрозуміло, що Чорноморське козацтво, яке переходить сюди з Січі, воно там жило, і воно там працювало, і воно там щось робило. І коли постала необхідність будувати місто, козаки так само почали переходити в місто. Вони займалися не лише будівництвом, вони знов-таки видобували цей вапняк, окрім того, вони тримали крамниці, тому що вони займалися риболовлею, торгували на базарах тою рибою, вони видобували сіль на тому ж Куяльницькому лимані і продавали цю сіль. Український елемент від самого початку був дуже-дуже потужний і дуже великий, дуже багато було чисто. В процентному відношенні українців було дуже багато, може навіть найбільше порівняно з усіма іншими народами, які з'їхалися в Одесу її будувати. Нет уже того энтузиазма. Ще один момент щодо українського елементу в Одесі, коли взяли фортецю Ні-Дунья на території цього невеличкого містечка Гаджибєй, це сталося в вересні 1789 року. Хто це робив? Це робили російські війська під проводом Хасепа Дерібаса. Йому допомагали зведені війська московських полків і в першу чергу це були шість козацьких полків під проводом Антіна Головатого і Захара Чіпій отаманами. І якраз вони брали участь в штурмі фортеці. Чому? Тому що треба було знати, хто такий Хасеп Дерібас. Дерібас дуже сильно, він дуже сильно любив славу, він дуже сильно любив увагу, він любив бути в центрі. І він хотів, щоб його любили, щоб його носили на руках. І коли вони підійшли до Ні-Дунья невеличким загоном з його власним із козаками, це, в принципі, була розвідка. Козаки їх використовували як пластунів, тому що люди дуже, дуже гарно знали місцевість і вміли переховуватися, пересуватися вдень, вночі непоміченими. Ніколи козацький елемент не був ударною силою. Він, як будь-яка армія, мала різні види військ, і козаки використовували в більшу частину в розвідці. І вони підійшли і почали спостерігати. І основні сили були на відстані в один день переходу. Тобто треба було зачекати 24 години. І Дерібас розумів, якщо він зачекає, прийде російська армія регулярна, фортеця невеличка, її 100% візьмуть, і вся слава дістанеться не йому. І він дав наказ штурмувати.
І якраз навіть фортеця Енідунья турецька, яку захопили російські війська, була захоплена переважно більшість силами українських козаків Антіна Головатого і Захара Чпі. Хто проти? Я. Єдиногласно. Повернемося, класно. Я люблю зацепити історика про філологію, щоб історик розповідає, звісно, історію. Це чудово і це, чекай, я знав, до кого я звертався. Так от, повернемось до мови. Ти мені, як історик, розкажи художнику стосовно одеських, ну, одеська мова знана своїми зворотами, своїми фразочками, своїми словами. Що ви орете, як білий медведь в теплу погоду? Але ж ти одесит, ну що ж я тебе буду так, що називається, в'язати і не дати тобі слова? Дай, ну, мені трохи одеського слова, дай, ну, трошки мови цієї одеської. Я послухаю з задоволенням. Просто хоча б перерахуй по пальцях таких самих колоритних фразочок. І знову ж таки, вибач за такий егоїзм суб'єктивний, хочеться, де там таких українізмів присутніх в Одесі, таких колоритних, смачних, ти можеш так от нагадати мені? Отже, якщо ми будемо говорити про одеську мову, то знов-таки згадаємо слова класика Михайла Михайловича, який говорив, що одесити – це люди, які говорять на всіх язиках міра і на всіх говорять неправильно. Цікаво. Маючи на увазі, що вихідці з Одеси, вони живуть по всіх містах і по всіх країнах в світі. І повертаючись до одеської мови, це мова, яка була тут сформована. Тобто мовою спілкування була мова російська. Але знов-таки, хто говорив російською мовою? Євреї, які говорили між собою виключно на ідиш. Українці, які говорили між собою виключно українською мовою, і про це нема що сперечатися, тому що з свідоцтвом того, що саме українською мовою говорили українці, були всі ці заборони. Їх було сотні. Ми знаємо про дві найбільш відомі: це Емський указ, Валуєвський циркуляр. Це всі знають, тут немає про що говорити. Але не хотіли українці позбавлятися своєї мови, саме тому її забороняли. Тобто, якби українців було порусачено, не було що забороняти. Болгари, греки, албанці, гагаузи, які говорять російською мовою, але чують її по-своєму. Відповідно, не там ставлять наголоси, неправильно вживають дієслова, і це вся оця вся жила-була, оця вся болтанка, вона формується в одеський язик. Якщо повертаючись до одеського язика, то безумовно, знов таки, ми говоримо про ідиш і ми говоримо про українську мову. Про ідиш всі знають, це все понятно, конечно, це вот таке вот ударення, це обов'язково через гармідер, фроніц, дешефт. От така от одеська мова. Тобто це все слова на ідиш. Халоймис – біда, розруха, непорядок. Дешефт – прибиль. Шлімазли – 7 на 8 ближче к 3. Такі собі, які-то проныри, скажімо так. Які-то, опять-таки, аферісти, пускай буде. Отже, повертаємося. Елемент ідиша в одеській мові плюс-мінус всім зрозуміло. Але мало чомусь говорять про український елемент. Тому зараз я хотів про це сказати. Тому що найбільш знаковими одеськими фразочками є «Тіха ша», «Такі да», «Не делайте мені нерви», «Я вас умоляю» і так далі, так далі, так далі. Але оце от «ша» і «шо» – це суто одеське, це суто українське. Тому що «шо» це що по-русски, але це чисто українське «шо», це номер один. Друге, а що там за Фіму, а що там за Федю, а що там за Борю, розкажіть мені за Одесу. Не про, а за. Це теж українська форма. І якщо ми говоримо вже про українські слова, то це «німел», «акрейда», «крейда», це не «арбуз», а «кавун», звісно. Это, конечно же, кабак, а не тыква, заверюха, а не заметель. Там 10 рублей и 15 копеек – это 10 рублей с хвостиком. Нет, это 10 рублей с гаком. Если что-то ты на привозе берешь, меряешь, взвешиваешь, ты берешь что? Ты берешь жменю чего-то. Обязательно. Якщо говорити про словосполучення, то ти горобцям дулі давать. Коли ти комусь заздриш – тебя жаба душит,
щоб ти всрався, і води не було. Кисла в борщ, кисла в чубчик. А ще дуже таке, я його не чув вже дуже багато років, але я пам'ятаю, було таке словосполучення «кашерне сало». Ті люди, яким за релігією сало їсти було не можна, вони все одно вживали або сало, або якісь страви саме української кухні. Тобто сало тут не в контексті сала, а в контексті як представник української кухні. Тобто люди їли українську кухню, хоча їм, може, воно і заборонялося релігією. Не делайте із їди культа. Вуз трапилось, я згадав, вуз трапилось ідеально. Вуз трапилось, ідеальний приклад одеської мови, що случилось? Вуз, ідиш, трапилось українська мова. Разом вуз трапилось одеський язик. Це російська мова? Щоб да, так ні. О, так як ми зацепили про кошерне сало вже, ну звісно, що ми тут зараз можемо і на годину розвинути одеську тему. Давай вже, як зацепилися за кошерне сало, частиною культури будь-якого народу є кухня. Ну, звісно, хто ж не любить смачно поїсти українських борщів, галушок, вареників. Я щось думаю, що в Одесі це все є. А ну продовжуй цю тему. Які національні страви інтегруватилися в одеську культуру, в одеську, так би мовити, в одеську кухню? Ну, українські так і не лише українські, тому що одеська кухня якраз це поєднання кухні української і кухні середземноморської. Кухня грецька і кухня морська. Тобто, може, навіть не стільки кухня, скільки традиція. Тобто, готувати з чого? Готувати з риби, з морепродуктів. Молдавани, які поруч з нами живуть, це і плацинти, і голубці, або сармалі, як вони їх називають, або долма, як завгодно. Не просто з капустного листя, а з виноградного і так далі, і так далі. Якщо ми говоримо про море, ну це зрозуміло, це все смажене, це бичок, тюлічка, глосік, камбала і так далі, і так далі, і так далі. Знову таки повертаємося до єврейського елементу, риба фіш, гефілте фіш. Коли йдеться про одеську кухню, особливо на теренах України, то в першу чергу це фаршмак. Це фаршмак, тобто це оселедці, перетерті з білим хлібом, з цибулею, з молоком. Це така закуска більше єврейської кухні, але суто одеська безумовно. Тобто це ми закриваємо тему моря. Це фаршмак, це фарширована риба, це біточки з тюлечки, це жарені бички, це фаршировані перці безумовно. Це так само безумовно борщ. Це ікра із синіньких, із баклажанів. Куди ж, як же ж без нього, извините, пожалуйста. Голубчики, от ці от, запозичення, мабуть, з молдавської, я так думаю, кухні. Це от, саме не просто голубці, а от такі от голубчики з мізінчик, такі маленькі, як сармалі. Ну і так далі, так далі, так далі. Безумовно, бринза, якщо ми повертаємося до молдаван, болгар, до, скажімо так, Бессарабії, це бринза. Бринза будь-яка, бринза коров'яча, бринза козяча, і вона абсолютно різна. Тобто я, наприклад, я обожнюю коров'ячу бринзу, щоб вона була така вогка, з рідиною, солона, а переважна більшість людей, коли говорять про бринзу, вони думають про бринзу таку молдавську, тобто вона має бути, як у нас, як в гуцулів, як камінь така тверда, дуже-дуже солона, і ти її ріжеш, і вона навіть не ріжеться, а так кришиться. Тобто навіть якщо говорити про сир, то він має одну і ту саму назву, але він геть різний. Питання навздогін, що називається, а ну з російської мені кухні в руському городі Одеса, що ж там з російської кухні присутнє, оце би хотілося б почути. І побачити, бо я не бачив, не зустрічав, а ти ж там був і бачив, може щось зустрічав. Поїжджайте і спросите, і все. Поїжджайте і спросите. Ну що? Як ви поїжджаєте і спросите, і вам відповідь. Ну, ми колись говорили про російську кухню як таку, і ну, всякі там щавільники і щі. Я не хочу, знаєш, зараз принижувати російську кухню, але я не говорю, ну, абсолютно серйозно. Я саме в контексті інтегрованої в Одесу, ніякому разі не хочу. Ні, я говорю абсолютно серйозно, що якщо мене запитати, що таке російська кухня, я не знаю, тому що, знов-таки, як держава імперська, вона в себе увібрала кухні всіх різних інших народів. І якщо розбиратися, то зараз ми знаємо походження переважної більшості тих страв. І вони не є російські.
Що таке російська кухня? Варений горох і лущена полба, репа, я не знаю, смажена картопля, знов-таки, навіть і це не страва там російської кухні чи будь-якої, тому що картопля, ми знаємо, звідки вона з'явилася, куди вона прийшла. Я не знаю, якийсь там піть чай із блюдечка з оладушком, може це, я не знаю. Я так не їв в дитинстві, я так не пив. І всі Ріми Романовни, Белла Соломоновна і Цилі Моїсеєвни теж так не робили. Це точно. Це зараз реальні персонажі, ті люди, які вчили мене в школі. Ну, давай згадай своїх вчителів, я би послухав, хто ж тебе навчав русскому язику і літературі. Бідний Йорік. Якщо говорити про Одесу, я думав, а звідки це все в мені взялося? Бо це сусіди і це вчителі. Вчитель російської мови і літератури Ріма Романовна Файзенберг. Ріма Романовна Файзенберг 45 минут говорила на язикі Пушського і Достоєвського, і Толстовського. Але на перерві вона йшла в сусідній кабінет, який був кабінетом алгебри і геометрії, до своєї подруги Розалії Івановни Кударь. Я колись запитався в Розалії Івановни Кударь, я запитався, Розалія Івановна, скажіть, у вас подруга Ріма Романовна, Белла Соломоновна, Циля Моїсеєвна, а ви Розалія Івановна, садкудова ви Івановна? Вона так на мене подивилася, отак от мені по носі так зробила, зараз, молодець, Степанов, я не Івановна, розвернулася і пішла, і не сказала мені свої справжні, сказала так. Я вже потім, зрештою, сам здогадався, ну і так робили, це була класика. Тобто вона 99%, що вона була Розалія Ізраїлівна. От. Але чомусь там її батько взяв ім'я, ну тому що колись були там в 50-ті роки утиски євреїв, так далі, вони і змінювали прізвище, і змінювали так само і імена. Тобто мої вчителі – це Ріма Романовна, Белла Соломоновна, Циля Моїсеєвна, Розалія Ізраїлівна. Таковы суровые законы жизни. Или говоря короче, жизнь диктует нам свои суровые законы. И колись мені Витя Гарбер, він сказав, знаешь, меня бабушка когда-то спросила, Витенька, в чем смысл жизни? Он говорит, я не знаю, бабушка. Он говорит, бабушка, а бабушка говорит, Витя, я тебя научу. Цорес и нахис. Цорес – це щось погане, там біда, горе. А нахис – это счастье. И еврейская бабушка Витя Гарберу сказала, Витенька, смысл жизни в том, чтобы с цореса делать нахис. Я бы взял частями, но мне нужно сразу. Мене цікавить наступне, без задати запитання, що би ти хотів би ще таким висновком зробити своїм особистим про своє рідне місто Одеса, щоб я, не дай Боже, не збив тобі якоїсь думки і гарної раціональної відповіді. Я хотів сказати, що я не знаю, як там у нас зараз в Україні мовне питання. Я бачу, що якісь речі відбуваються і дотепер, хто українці, хто не українці. Щоб, як на мене, знов-таки, щоб не піднімати ніколи мовного питання щодо Одеси, тому що ця теза, що Одеса – русський город, вона лунала завжди до 14-го року і після того. І ще буде лунати, це точно. Це точно, тому що це спекуляція, це точно. Я хотів би сказати, що Одеса – це не русський город, Одеса – це русскоязичний город. Якщо під русським язиком, ми підрозуміваємо вот этот одеський язик, за який я сейчас говорю. Оце перше, що Одеса не русский город, а русскоязычный город. І що я хотів сказати про Одесу? Може, унікальність Одеси якраз полягає в тому, що у нас переважно більшості українських міст було декілька етнічних елементів. Дуже багато було поляків, дуже багато було євреїв. Росіяни, не будемо називати їх політкоректно. От, це все завжди було. Але Одеса від самого початку, вона була містом і місцем, яке об'єднувало різні народи одразу. А друге, як на мене, ніколи це місто не було руським. Тобто воно було в Російській імперії? Так. Воно було під російською короною? Так. Люди спілкувалися там російською мовою? Так, тому що це була мова не міжнародна, а це була мова оцього місцевого і так само можна сказати, що міжнародного спілкування. Мені здається, що
Руський город, мабуть, що це щось таке руська, дає якась там руська ідея. В Одесі нікого такого не було. Як на мене, Одеса ніколи не була руським городом. Одеса була рускоязичним городом, безумовно. І в Одесі уживалася величезна кількість національностей від самого її початку, від самого заснування. Понад 130, 150, 160 різні цифри наводять. Я думаю, що навіть 20 національностей, які живуть поруч один з одного і друг друга не вбивають, це вже велика справа. А в Одесі їх завжди було набагато більше. Дякую, Родя. Дякую. Да. Это не Ріо-де-Жанейро. Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду вдячний за коментарі, за ваші зауваження і побажання. Що вам було забагато, можливо, чогось не вистачило. Все це дуже цінно і я відповім на кожен коментар. Також, щоб підтримати канал, було б добре поставити лайк. І окрема від мене подяка за підписку. Всім гарного дня!